вниз, все, каждый шаг. Я ведь сейчас запускаю. Ну, или удобно потом храниться, чтобы не обещаешься. А там... Так, это не надо с вами брать, ребят, вообще. А вы к той арматуре не будете подваривать? Будет. Потому что там... Сейчас я говорю, ну, просто... Ну, когда я так... Покажа, а они, по крайней мере, поклонки... Ну, это да, это можно, да. Двери все закроют. Як ми і обіцяли, ми проводимо заміну руки із мішечком з грошима на статую на площі Думська 1, статую Меркурія. Справа в тому, що влітку стався випадок вандалізму, було пошкоджено цю руку, і ми вирішили, що треба провести заміну цієї частини скульптури для того, щоб вона знов стала привабливо як фотооб'єкт. Сьогодні саме відбувається примірка і підготовчі заходи з заміни. Зараз скульптори та реставратори проводять підгонку частини під загальний вид скульптурної композиції. Це достатньо такий складний процес, достатньо багато проведено було до того реставрації саме цієї частини, і тому дещо ускладнений він, тому що були декілька різних матеріалів для того пристосовані, частини арматури, частини якихось дерев'яних конструкцій, що тримали цю руку, тому це може дещо... У часі продовжуватися декілька годин, але так чи інакше, сьогодні вже відбудеться установка нової руки. І згодом завтра, післязавтра, протягом декількох днів вже відбудуться там косметичні заходи щодо подгонки кольору, покраски, зашивки всіх елементів для того, щоб воно було естетично виглядало привабливо. Сама статуя виготовлена з бетону, і, звісно, з такого ж матеріалу проводиться заміна цієї кінцівки. Також було виготовлено декілька мастер-моделей. З огляду на попередні фото з самої статуї, до того, як воно виглядало, було вирішено зупинитися на саме такому вигляді цієї руки з мішечком. І, звісно, вся підгонка буде таким чином зроблена для того, щоб в кінцевому варіанті естетично воно виглядало як єдина конструкція, щоб не було видно ані швов, ані того, що нещодавно проводилися якісь реставраційні роботи. Як я озвучував раніше, весь проєкт обійшовся бюджету приблизно 23 тисячі гривень. Це і виготовлення майстер-моделей, заміна самої кінцівки, подальша покраска і приведення до естетичного вигляду.